Вітаю вас, мої глядачі! Є на нашій планеті дивовижні об'єкти, різні за розміром, кольором, віком. Точна їх кількість невідома. По приблизним підрахункам вчених, їх існує від 10 до 12 мільйонів. Поетично їх називають очами планети. Так, це озера. І сьогодні я розповім про найдивовижніші озера України. На території нашої країни близько 20 тисяч озер. І кожне прекрасне і унікальне. Тож налаштовуйтесь, ми починаємо. Синевір – легенда Карпат. Саме так його називають через загадкове розміщення серед неприступних скель. Гірське озеро має ще одну неофіційну назву – Морське око, через тихі блакитні води, що оточують маленький острівець в центрі водойми. Утворилося воно, за даними науковців, внаслідок землетрусу, що пройшов тут близько 10-11 тисяч років тому. Максимальна глибина легендарного озера Карпат, в залежності від сезону, коливається від 19 до 23 метрів, але навіть в найспекотніший день літа Синевір прогрівається тільки до глибини 1-2 метрів. Нижче вас чекатиме крижаний холод. Світязь. В піснях Волинський край поетично називають блакитнооким. Дійсно, тут є 220 великих і малих озер. Найвідоміші з них – Шацькі озера, одна з найбільших груп озер в Європі, до якої відносяться 22 озера. Найстаршій водоймі в каскаді Шацьких озер майже 10 тисяч років. Якщо вірити біологам, то вода в озерах Шацького національного парку чистіша, ніж в деяких міських водопроводах країни. Тобто її можна навіть пити і готувати на ній їжу. Тому Шацькі озера поетично називають голубими озерами або голубими очами Волині. Найбільше з Шацьких озер – Світязь. Це найглибше озеро України. Воно глибше, ніж Синевір і Азовське море. У вітряну погоду хвилі тут можуть сягати 1,5 метри. Світязь живиться тільки підземними водами. В нього не впадає жодна річка. Біле озеро. Озеро розташоване в басейні річки Стир на Рівненщині. Озеро має карстове походження. У часи найбільшого в історії нашої планети Дніпровського зледеніння на місці нинішнього Білого озера був льодовик. Вода в озері чиста, дуже прозора і тепла. Завдяки підвищеному вмісту гліцерину вода Білого озера має цілющі властивості. Ні в одному озері на території України немає такої кількості цієї органічної сполуки. А місцеві жителі вірять в її чудодійні властивості і навіть називають водойму ванною молодості. В минулому панночкам носили воду з озера відрами, щоб вони зберегли свою молодість та красу. Окнище. У селі Оконськ Волинської області знаходиться вельми оригінальна природна пам'ятка. Невеличке озерце з 2 фонтанами посередині. Через підземні води Окнище сполучається з Шацькими озерами. Вода у озері багата на мінеральні солі, хоча її властивості повністю не вивчені, і для лікування вона не використовується. Купаються в озері хіба що екстремали. Температура води тут ледь досягає позначки у 9 градусів. Навіть у суворі зими озеро не замерзає. Особливостю води є те, що вона не піддається газуванню. Ялпух. Озеро у місті Болград
на Одещині. Розливається на 149 квадратних кілометрів і вважається другим за величиною озером Європи. Назва озера означає «мілке, неспокійне місце в воді». У водоймі водиться близько 40 видів риби та чимало різновидів раків, а місцеві мешканці та гості залюбки відпочивають на піщаних пляжах. От ми дісталися середини, тож саме час нагадати. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть в коментарях про місця, які вас цікавлять. А ми вже постараємося вас порадувати. Ну що, поїхали далі? Сиваш – українське мертве море. Рожевуватий колір озера надає йому фантастичного вигляду і приваблює мисливців на природні цікавинки. Головна перевага озера – цілющі властивості, які, власне, і принесли йому популярність. Назва Сиваш походить з кримсько-татарської мови та дослівно перекладається «багнюка». Є інша назва – гниле море. Коли вода нагрівається, вона неприємно пахне. Озеро, за історичними даними, рожеве солоне озеро Сиваш утворилося приблизно 850 років тому. Озеро з'єднане з водами Азовського моря. Коли мілководдя випаровується, на поверхні залишається безліч мінералів. Водоймище досить унікальне. У світі є лише 3 подібних – Мертве море та озера Кара-Богаз-Гол і Велике Солоне. Втім, прямо по ньому пролягає кордон між материковою Україною та тимчасово окупованим Кримом. Тож нині, аби отримати вільний доступ у найкрасивіші місця, краще їхати на Сиваш у складі туристичної групи. Несамовите. Озеро розташовано в Карпатах на висоті 1750 метрів над рівнем моря. З одного боку його оточують вражаючі валуни, а з іншого прикрашають зелені луки. За легендою, якщо в озері вирішить покупатися людина зі злим серцем, у всьому краї вируватиме негода. Натомість добрих людей озеро любить. Місцеві мешканці вірять, якщо самотній чоловік чи жінка вмиються водою з озера, неодмінно зустрінуть другу половину, і відбудеться це протягом року. Берестувати. Озеро на Кіровоградщині, яке також називають Чорним болотом, можна вважати однією з найбільш таємничих водойм в Україні. Цікаво хоча б те, що вчені досі не можуть визначити його глибину. За деякими версіями, Берестувати має подвійне дно. Так ілюзію дня створює опале листя і гілки. Озеро вкрите лататтям. Туристів дивують екзотичні болотяні рослини. Ще одна фішка Берестуватого – вкриті зеленю острівки, які постійно мігрують поверхнею озера. Кагул. Озеро в низині Дунаю вважають найбільш південною точкою України після Криму. Недаремно саме Кагул обирають перелітні птахи для зимівлі. На берегах водойми красиво, тепло і майже немає вітру, а скелі та квітуча рослинність створюють унікальну картинку. Серед соснових і листвяних лісів на Дніпропетровщині сховалось від чужих очей озеро Солоний Лиман. Від моря озеро відокремлюють близько 300 кілометрів степів. Воно знаходиться у заповідних містах та вважається унікальним завдяки складу води. Сотні тисяч років тому
вода мінеральних джерел стала наповнювати неглибокий котлован. На гарячому степовому сонці вона швидко випарювалась, а сольовий розчин ставав все більш концентрованим. Тепер тутешня вода набагато солоніша від морської, тому навіть риби в озері немає. Але в частині озера вода прісна, і риба таки тут є. На острові, що розташований всередині озера, завжди гомонять птахи. Тут можна зустріти водоплаваючих та степових представників деяких рідкісних видів, що занесені навіть у Червону книгу. А чудовий аромат хвої, що змішується зі степовими вітрами, створюють атмосферу спокою. Природа навколо нас таїть чимало загадок, що дають їжу природній допитливості і бурхливій уяві. Незвичайні озера світу – одна з них. Напевно, кожен вас у своєму житті бував хоча б на одному озері. Але озера, вони як люди, кожне зі своєю історією та зі своїм характером. Тому чим більше їх знаєш, тим більше хочеш пізнати ще. І якщо у ваших планах окремим пунктом стане відкриття для себе принаймні ще одного озера, то ми недаремно працювали для вас. На сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Бережіть себе і йдіть по життю впевнено, адже попереду у нас ще так багато цікавого.